Літо, якого ми так чекали у розпалі, і часто здоровлювати дітей у відпочинкових таборах та у родичів за містом. Та через необережність діти можуть опинитися на лікарняному ліжку. Як уникнути ризиків і отримати від відпочинку лише позитивні емоції сьогодні у передачі? Пане Ігорю, чула, що цього року область може оздоровити меншу кількість дітей, і це, напевно, найбільший ризик. Найбільший ризик, тому що в порівнянні із минулим роком зменшилося фінансування оздоровчої компанії, особливо за рахунок того, що перестали фінансувати оздоровчу компанію, фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Це мінус 8 мільйонів 149 тисяч порівняно з минулим роком, а це десь близько 4 тисяч дітей. Ми практично могли заповнити дві зміни повністю у всіх 100% у наших таборах за ці кошти. Це великий і суттєвий мінус. Відбулося збільшення коштів на оздоровчу кампанію за рахунок коштів обласного бюджету, проте у зв'язку із інфляцією практично ми зможемо оздоровити кошти обласного бюджету десь орієнтовно на 100 дітей більше порівняно з минулим роком. От власне, ми знаємо, як все подорожчало протягом року, так, збільшилась ціна на продукти. Якою є якість відпочинку, якою є якість харчування? Кожна мама за це переживає, напевно, в першу чергу. Якість відпочинку і харчування порівняно з минулим роком, думаю, що не погіршилася, оскільки ми, як і минулої роки, ставили вимогу перед оздоровчими закладами, хто приймав участь у наших тендерах, зокрема в департаменті сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту, що харчування має бути не менше, ніж п'ятиразове. Повинні бути дотримані всі норми, санітарно-гігієнічні норми щодо харчування. Так що якість харчування в таборах, цих, що особливо, де ми направляємо дітей пільгових категорій, не погіршилася. І не відходячи від теми, Марія Миколаївна, чули про прикрі випадки, які сталися на Львівщині у відпочинковому таборі. Що робить Держсанепідслужба в області, щоб у нас такого не було? Ну, перш за все, Держсанепідслужба області погоджує двохтижневе меню в кожному закладі. Крім того, ставило питання вже неодноразово і в цьому році також щодо постачальників харчових продуктів. Відповідно, чи працюють вони у правовому полі, чи є вони об'єктами Держсанепіднагляду, чи мають вони відповідні дозвільні документи на свою діяльність, і чи є супровідна документація на продукцію, яку вони відповідно завозять. У ці заклади оздоровлення, тому що продукція, відповідно, має бути якісна і безпечна. А, власне, що їде діти у відпочинкових таборах? П'ятиразове харчування. Харчування, відповідно, воно має бути збалансоване, її має бути відповідна кількість, ніби таке харчування, щоб вони і м'ясо їли, і рибу їли. Тобто, відповідно, є певні вимоги, і відповідно до цих вимог погоджується це меню. Тобто, що має бути на сніданок, що має на обід, тобто, має бути збалансоване, відповідно, харчування. В таборах дітям дають 3 рази гарячі страви, це сніданок, обід, вечеря. Крім того, 2 рази дають дітям фрукти, різноманітні йогурти, булочки, щоб діти ще могли перекусити, щоб вони протягом дня голодні не були. Не кожна дитина має змогу вдома стільки разів харчуватися і так якісно, так? Ігор, а чим ми ризикуємо, коли закривають відпочинкові табори? От цього року маємо прецеденти, так? Так, не розпочали свою роботу. Скільки таборів? Якщо у нас на території області є 12 оздоровчих закладів стаціонарних та міських, то точно свою роботу не розпочнуть 3 оздоровчі заклади, а 2 ще не відкрилися, планують десь протягом липня місяця розпочати свою роботу. Станом на сьогоднішній день розпочали свою роботу лише 7 оздоровчих закладів. Якщо наші табори, вони ж побудовані переважно у 70-80-ті роки минулого століття, деякі з них проводять ремонтні роботи, ті, що зараз є, там капітальні ремонти вкладають, але це одиниці. А ці, що, кажу, побудовані ще були в 60-70-ті роки, зараз, якщо вони рік-два не будуть функціонувати, вони просто можуть розпастися і взагалі табір може зникнути. Оце суттєва така проблема, якщо, кажу, через те, що недофінансування пішло, табори не мають дітей, оздоровчі заклади. Батьки не всі зможуть придбати цю путівку за кошти. У нас хоча і найнижча ціна по Україні – це десь від 120 до 160 гривень. Проте все одно на 21 день це б'є по кишені батьків. І у зв'язку з тим табори наші не заповнені на 100%. Кажу, деякі просто не розпочали роботу. А чи є альтернатива у таким таборам, за які батьки раніше платили, можливо, невеличкі суми або взагалі не платили? Зараз різноманітні громадські організації проводять наметові табори, вишкільні табори зараз, які є актуальними. Там, де суттєво дешевша путівка,
де вони, ну, але переважно громадські організації, вони якщо роблять, то для членів своєї громадської організації, якщо десь дитина входить, от там, знаю, Пласт проводить, спілка української молоді проводить табори, от, Тризу проводить вишкільні табори, але це ну, на тиждень часу. Такі от наметові табори своєрідні. Це є альтернативою для стаціонарних та міських оздоровчих закладів. Проте вони кажуть, якщо стаціонарний оздоровчий міський він діє 20, протягом 21 дня, то ці лише ну, 7, 10 днів, ну, 14 – це максимум. От. Ну, але це суттєво дешевше виходить для батьків, якщо діти направляються в такі табори. І, пане Василю, що відбувається насправді у відпочинкових таборах і на водоймах області? Знаємо, що ситуація не дуже хороша, і, власне, чому депутати не розглянули стан вашої служби і перенесли розгляд цього питання на осінь? Ну, я не знаю, чому так. Тому що на минулій сесії були прийняті зміни до програми з організації рятування людей на водних об'єктах на 2015-2019 роки, саме на 2015 рік, де передбачалися видатки зміни 285 тисяч, але були затверджені кошти 90 тисяч, які передали райони. Субвенції з районних бюджетів для обласного бюджету для рятувально-водолазної служби. За рахунок тих 90 тисяч мені вдалося поки з 1 липня до 31 серпня перевести людей на повні посадові оклади. А далі не знаю, що буде. Якщо відбудеться сесія в липні-серпні місяці, значить повинні додати 285 тисяч, значить тоді можна було б якось проіснувати ще до кінця. Але це буде у вересні, а небезпека того, що люди тонуть на водоймах, є якраз влітку. Так, небезпека, вона є завжди, як і влітку, так і взимку. На даний момент питання стоїть не в рятуванні людей, а питання стоїть в пошуках потонулих. І, знаєте, ми не раз говорили на цій програмі, що в нас були такі горе-фахівці, дякувати Богу, їх вже немає, розумієте, які ставили питання про утворення одного єдиного загону водолазного при МЧСі обласному, які би їздили, шукали тільки потонули. Але дякувати таким фахівцям, як Лукавий і Маслей, які з розумінням ставляться до того питання, і вони є фахівці. І вони сказали, що така служба, як рятувально-водолазна, вона необхідна в області, і вона повинна бути. Тому що, коли стається нещасний випадок один, то він є один, його можна ліквідувати. Но коли стається нещасний випадок в один день три, чи як було в минулому році, що було за два дні п'ять чоловік, де залучалося чотири рятувально-водолазних станції одночасно, де ліквідовувались, але не є фактом, що можна людину знайти за один день. Розумієте? Між іншим, в минулі роки, Сергію, чули таку тезу, що нібито є такі підрозділи в ДСНС, які мали би взяти на себе функцію водолазно-рятувальної служби. Про що говорять сьогодні, так? Чи є такі підрозділи, які могли би дублювати функції водолазно-рятувальної служби? Ну, я хочу відмітити, перш за все, що щоденно заступає на чергування аварійно-рятувальні підрозділи, які в тій чи іншій мірі можуть надати допомогу на воді. Це якщо брати по місту Тернополю, є в нас такий автомобіль, який вивозить спеціальне спорядження і може надати першочергову допомогу для рятування людей на воді. Крім цього, на сьогодні на виконання держслужби на базі аварійно-рятувального загону нашого створюється аварійно-водолазне відділення. На сьогодні набрали людей згідно штату, забезпечили його сучасним водолазним спорядженням і технікою спеціальною. І проходять навчання дані люди, тому що підготовка фахівця водолаза вона є непростою і потребує певних занять і певного часу. Також хочу відмітити, що наразі, на сьогодні, працівники цього аварійно-рятувального відділення перебувають на стажуванні в Республіці Польща. Завдяки нашій співпраці з польськими колегами, з польськими рятувальниками, вдалося організувати таке стажування, щоб вони поїхали в європейську країну і перейняли досвід роботи саме європейських побратимів. І не люблю я статистики, але мушу задати це питання. Скількох дітей врятували цього відпочинкового сезону і скількох не вдалося врятувати? Ну, на даний момент врятовано в нас 8 людей в тому році. Потонула в нас одна дитина, дякувати Богу, поки одна, тому що це сталося в суботу, от минулу суботу в Збаразькому районі в селі Базаринці. 13-річний хлопчик при пустуванні на воді
наскільки нам відомо, камеру почало відносити від берега, він вскочив, щоб підняти цю камеру з поверхні води, і сам провалився в яму і потонув. І кожного разу перед тим, як спеціалістів покликати в цю студію, вивчаю, знову ж таки, прикрі випадки, які стаються з дітьми. І наша знімальна група побувала в обласній дитячій лікарні, і ось що ми почули і побачили. Найчастіше діти травмують руки і ноги. Найбільше ризикують батьки хлопців від 7 до 13. За словами лікарів та батьків, найчастіше травмуються, граючи у футбол. Шістирічна Марійка з села Мишківці з Бараського району цієї осені готувалася піти до школи. Прогнозувати, на скільки місяців затягнеться реабілітація, важко. Сьогодні на неї чекає складна операція. Вона гойдалася на гойдалці і впала. Пішла додому, каже, мама, мені ручка болить. Через гойдалку у лікарню потрапила і ця 12-річна пацієнтка з Микулинців. Ти впала з качель, я дуже сильно крутилася. Качельки нечайно перевернулися, я вимала руку. Мені роблять операцію, там будуть запихати спиці. Дуже боюся. 6 годин на операцію, і після операції, щоб витягнути спиці, 7 місяців. Чимало дітей потерпають від укусів домашніх тварин. Непокоїть травматологів і те, що у геометричній прогресії збільшилася кількість пацієнтів, яких покусали кліщі. Кліщі переносять всякі інфекційні захворювання. Тому кліщ повинен бути видалений обов'язково в першу добу, і дитина повинна потім спостерігатися в інфекціоніста. Вони проходять профілактичний курс антибіотиків, щоб не мати потім ніякі неприємності, тобто інфекційних захворювань. Якщо дітки йдуть гуляти десь в парк, в ліс, то дитина повинна мати одяг відповідний. Це сорочка з довгими рукавами, хустинка, штанятка заправлені в черевички. Тобто якнайменше повинно бути вільних таких частин тіла, щоб комашка не могла потрапити на тіло. А ще батьки мають пам'ятати, що у нашому краї водяться гадюки. Щороку в обласну лікарню потрапляє малеча, яку покусали змії. Цього сезону таких пацієнтів було двоє. Згодом з'ясували, що одного вкусив вуж, інший вколовся гілкою. Якщо ви підозрюєте, що вашу дитину вкусила змія, негайно звертайтесь до лікувального закладу. Якщо це дійсно отруйна змія, симптоми отруєння розвиваються доволі швидко. В чому вони проявляються? Це першим ділом ознаки шокового стану. З'являється рясне потовиділення, людина починає активно потіти, пришвидшується пульс, з'являється задишка. І навіть до того, що людина може втратити притомність. Влітку збільшується кількість нещасних випадків на водоймах. Що ще холодно, вода не прогрілася, ще купальний сезон, кажуть, ми чекаємо на нього. Будуть такі травми, безумовно, на жаль, будуть і травми інші на воді. Ми чекаємо, ми готові прийняти таких хворих, але тут профілактика. Батьки повинні дивитися, що діти роблять, відповідні служби, на жаль, вони теж там не дуже так забезпечені. Так що травми пернальника, коли ламається шийний відділ хребта, на жаль, це дуже важкі травми, і вони дуже важко піддаються лікуванню. За словами лікарів, ті, хто відпочивають у дитячих закладах, до лікарні з травмами потрапляють рідко. Головна причина дитячого травматизму під час канікул – відсутність цікавого дозвілля. Отже, Марія Миколаївна, ми почули, що має кліщ бути витягнутий протягом доби і має бути антибіотикотерапія. От, власне, хто має витягнути цього кліща і хто має призначити антибіотики, якщо дитина десь відпочиває далеко за містом і не має можливості звернутися до лікаря? Чи цю можливість треба шукати? Треба можливість цю шукати. В будь-якому випадку, звичайно, коли можуть витягнути кліща самостійно, цілого, неушкодженого, звичайно, це було би добре. Але це, напевно, зробити важко. Але зазвичай, як ми бачимо і аналізуємо, що в багатьох випадках люди не можуть витягнути його самостійно. Тобто вони його витягують самостійно, вони витягують його неякісно, вони його можуть там частинками витягувати. Це є, звичайно, дуже небезпечно. І тому в багатьох випадках ми дійсно кажемо, що треба знаходити травмпункти. Це ті фахівці, які хірурги, травматологи, які вміють витягнути кліща. Крім того, нас цікавить також, чи кліщ є інфікований чи не інфікований. Така можливість в нашій області є. Лабораторія Тернопільського обласного лабораторного центру, особливо небезпечна лабораторія, вона визначає таку інфікованість кліща. Тобто в такому разі ми можемо дійсно знати, чи він є інфікований. Власне, тоді нам треба самого кліща, а якщо його витягнули вдома, то ми не зможемо зробити цей аналіз? Кліща треба просто доставити.
пліща, треба доставити на дослідження. Тому що тільки в тому випадку ми досліджуємо безпосередньо самого кліща. Якщо кліща не доставили, що? Якщо кліща не доставили, в будь-якому випадку треба приймати антибіотикову профілактику, проводити. Тому що, як ми бачимо, що активність кліщів зростає, у нас є надзвичайно велика вже кількість людей, які постраждали від укусів кліщами. Скажімо так, в цьому році вже на кінець місяця їх було 868. В той час, коли у 2013 році 1070 покусів було за рік. Тобто ми говоримо, що у нас дійсно зростає активність кліщів. Крім того, вони почали вже, скажімо так, здійснювати або напад на людей, стався вже в другій декаді лютого. Тобто, зазвичай це в нас починалося квітень, травень. Тобто, вони є, вони, відповідно, є напади, є укуси. Дуже велика кількість, звичайно, це є діти постраждалі. Тобто, якщо з 800, це є 400 дітей. Тобто, ми говоримо, що майже половина постраждалих – це є діти. А для кого більш небезпечні кліщі? Для дорослих, звичайно, що для дітей, тому що в дітей не розвинутий ще такий імунний статус, тобто вони ще є надто маленькі. І зазвичай дітей може, ну, скажімо так, і не вкусити, а просто там, десь присмоктатися. Тобто в дітей є певні місця, локалізації, де кліщі можуть краще присмоктуватися. Це є голова, це є шия. Якщо не помітили в першу добу цього кліща, то є небезпека хвороби Лайма? Ну, небезпека є завжди, тому що кліщ... Але вона більша тоді? Ну, звичайно, що вона більша. Все рівно ми говоримо про те, що обов'язково після укусу кліща, чи ви його вже там доставили на дослідження, чи не доставили, обов'язково треба звертатися за медичною допомогою для того, щоб призначити профілактичне лікування. Тому що випадки хвороби Лайма, вони також зростають. Ми в минулому році мали 73 випадки по області. Це за цілий рік. Уже за півроку ми маємо 41 випадок. Якщо у нас в минулих роках не реєструвалися випадки серед дітей, у цьому році ми вже маємо їх 6. Тобто це говорить про те, що десь, може, нехтується, що кліща там витягнули і все добре. Але як ми бачимо, що дуже швидко після укусів кліщами розвиваються перші ознаки – це поява ерітеми або зміна шкірних покривів в місці укусу. І наші люди зазвичай вже звертаються тоді, коли вже в нас є перші ознаки, а це є вже перші ознаки хвороби Лайма. Зараз так спекотно і хочеться відійти в тіньочок. Але під якими деревами не слід відпочивати? Чи є перелік дерев? Чи кліщі всюди? Вони вся справа в тому, в що кліщі на дерева не вилазять. Кліщі переважно живуть... А чому на деревах вішають таблички «Небезпечно кліщі»? Мабуть, для того, щоб люди просто побачили, що кліщі можуть бути. Кліщі, зазвичай, вони у траві, особливо у високій траві, чагарники. І тому, перш за все, перші заходи для того, щоб, скажімо так, ми все говоримо і за карацидні заходи, але перші заходи – це очищення території від сміття, від чагарників, тобто приведення її в належний стан. А вже аж після того, відповідно, викос трави, а вже після того проводяться карацидні заходи. Вони повинні проводитися вже після того, щоб був певний ефект. Тому що якщо не проведена територія, відповідно, можливо, і не буде та ефективність заходів. Тому що вони збираються... А як ми можемо захистити себе? От чого кліщі не люблять? Якісь природні засоби? Або, можливо, репеленти, арома, всякі такі, масло. Я знаю, що, ну, мабуть, це треба репеленти, точно знати. Я знаю, це мається на увазі, що в аптечній мережі можна купити такі засоби, відповідно, ними, скажімо, на природі побризкатися. Тобто тоді вони відлякують. Уже це можливо. Хімія? Ну, це хімія, звичайно. Що стосується природних, це, мабуть, треба вивчати. Небезпечними можуть бути і укуси комахи. Ми про це розповідали минулого року у нашій передачі з циклу «Зона ризику. Небезпечні комахи». Вона є на сайті нашого каналу todtrk.t.ua. Оскільки ми почали говорити про прибирання території, то просто не можу не запитати, а хто ж прибирає територію навколо відпочинкових таборів, і в тому числі і на таких от імпровізованих пляжах? Ну, якщо на території відпочинкових таборів, це, як вже зазначали, у нас є робоча група,
При обласній державній адміністрації, до якраз входять всі фахівці, які відповідають за оздоровлення та відпочинок дітей, коли на початку, ну, перед початком здоровчого сезону здійснюють обстеження оздоровчих закладів, де вказується директорам, які, ну, необхідно усунути недоліки для того, щоб табір розпочав роботу. В тому числі це стосується і території. Завжди, ну, трава повинна бути покошена на території закладу. От, не повинно бути якихось там імпровізованих смітників чи ще щось. Тому що якщо не будуть виконані ці умови, оздоровчий заклад не зможе розпочати свою роботу. Ну і про пляжі ми також говорили, про воду. Ми казали, що створені робочі групи. Власне, що роблять ці робочі групи, що в їхній компетенції? Я сказав, на рахунок, це створення робочої групи, суто, яка стосується оздоровлення відпочинку дітей. От, що в оздоровчих закладах області. Ну, а за пляжі це, на жаль, не знаю. Але ми говорили про ці водойми, які знаходяться поруч. Поруч, так. Де діти з оздоровчого закладу, якщо діти купаються, там є або на території табору, там чи басейни є, деякі, ну, зараз цього року придбали багато оздоровчих закладів, або безпосередньо на території закладу є водойми, то там вже, кажу, відповідають, дивляться представники ДСНС в області, вони там дивляться, чи там можна дітям купатися, чи ні, а також Держсанепідслужби. Воду беруть на аналізи, досліджують, і тоді лише дають дозвіл, щоб діти могли там купатися. Чи та вода підходить для купання, чи не підходить. От, власне, чи підходить вода для купання у водоймах області? Тиждень тому, коли наша знімальна група знімала Тернопільський став, ми помітили, що там доволі багато риби, яка загинула. Якщо гине риба, то що ж можна говорити про людей, які купаються в тій водоймі? Чи є для людей небезпека там, де є небезпека для риби? Ну, скажімо так, що єдиною зоною відпочинку в області санкціонованої – це є Тернопільський якраз пляж. Відповідно, за мікробіологічними показниками вода не відповідає. І, відповідно, купатися заборонено якраз у Тернопільському ставі. Хоча пляж проведений відповідність, там і проведені акарицидні заходи. Відповідно, все для того зроблено, але, на жаль, проводилися дослідження мікробіологічні, санітарно-хімічні показники, то вже двічі за мікробіологічними показниками, відповідно, вода не відповідає. Чим це пов'язано? Можливо, це сезонно. Цвітуть водорослі, і тому от така ситуація. Водорослів багато, позаростав став. Ну, причин що може бути причина, багато, таки, але відповідно треба зробити всі ті заходи для того, щоб все ж таки там дані рекомендації для того, щоб були проведені всі відповідні заходи, щоб все ж таки вода, можливо, буде все рівно проведені повторні дослідження, це ж проводяться моніторингові дослідження води, вони проводяться з певною періодичністю, і, відповідно, будемо надіятися, що все ж таки вода, зокрема в Тернопільському ставі, буде відповідати. І чи в кожному ставі, а їх в області чимало, беруть проби води і досліджують стан цієї водойми? Чи тільки в тих водоймах, де відпочивають люди, відпочивають масово? От, власне, скільки на Тернопільщині є таких рекреаційних зон, куди люди їдуть на вихідні? Офіційно у нас є одна єдина рекреаційна зона – це є Тернопільський став. Вона у всій області? Так, вона є паспортизована, а всі решта, вони є несанкціоновані. Якщо вони не санкціоновані, чи є там рятувальні служби? Питання стоїть от в чому. Є така постанова Кабінету міністрів номер 264 від 6 березня 2002 року. Внесені в нього зміни. Чітко там прописано, що місцеве самоврядування разом з санепідемічними станціями, вони виділяють місця масового відпочинку населення. На жаль, в нас з року в рік є одне це місце. Це вже буквально в нас четвертий рік, де є орендар, який орендує дане місце. І кожний рік водолази Тернопільської станції проводять обстеження підводної, надводної частини, видають відповідний акт, перевіряється це МЧСом нашим, підписуються, і вони мають паспорт пляжу. Власне, тут я хотіла би зупинитися. Пане Василю, чому необхідно обстежувати оцю підводну частину? Наш травматолог сказав, що є маса травм через те, що діти, не знаючи дна, пірнають у воду.
Для того і є в нас такі правила охорони життя людей на водних об'єктах номер 272. Зараз вони внесені в них зміни, вони під номером 1214. Чітко теж прописано, які мають бути зони відпочинку і як має відповідати пляж. Яким вимогам? Тобто, а, власне, от навіть на Тернопільському ставі робили обстеження, дослідження, так? Чи потім якось людей повідомляють про те, що тут глибина велика, тут можна напоротися на проволоку, там є там ще щось, так? Для чи чого? Висять таблички, чи взагалі, от, я кажу, для чого роблять це обстеження, як потім людей про це інформують? Для цього і повинен, я сказав, має пляж відповідати вимогам. Тобто, має бути дно з пологим берегом. На цьому дні не повинно бути ніяких ям. Визначається відповідна глибина. Глибина повинна бути не більше 1,75 м для дорослих людей. Тому що для дітей 9-річного віку глибина повинна бути не більше, як до грудей. А у нас? Розумієте? В нас виставлені глибина, виставлені буйки до відповідної глибини. Обстеження проводиться не для того, щоб оставити там дроти чи гиляки і поставити там знак, що туди не запливайте. Тому що самі знаємо, які люди є і які лізуть. Розумієте? Мені приходилось вчора бути на циганці на пошуках, розумієте, де п'яні люди, в сільку їх залазить 3 чоловіки, ти до нього кричиш, міліція, все, вони лізуть нагло. Тут ідуть пошукові роботи, вони лізуть в воду, понімаєте? Так що це місце повинно бути з пологим берегом. Відповідати воно має, допустимо, не більше 50 метрів від берегової зони. Протяжність може бути і 300 метрів, і 100 метрів. Це яке є місце відпочинку, розумієте, де визначається. От такому плані. І для цього і обстежується, щоб там не було ніяких перешкод, щоб не потім не отримати травм. А то, що наші люди відносяться до цього, ми бачимо, які в нас смітники, і що в нас люди оставляють після відпочинку. Це вже наша українська ментальність. А ми хочемо, щоб аналізи були в нормі, якщо ми хочемо в воду. Так? Ми хочемо аналізів і хочемо в Європу, розумієте? А не можемо навчитися самі, щоб оставити після себе місце, яке ти прийшов відпочити на дане місце. І думаю, що зараз наші глядачі з нетерпінням чекають майстер-класів. І кожного року я обіцяю, що ми відзнімемо з водолазно-рятувальною службою нові сюжети, але, на жаль, от вчора ми знову цього не змогли зробити. Тому що водолаз, який хотів би відзняти майстер-класи, він змушений був шукати тіло. Що він робить і сьогодні? До слова, що це за людина, хто загинув, хто потонув і за яких умов? Чула тільки, що 25 років і що там знову ж таки була компанія. Ну, це сталося в неділю. Близько 21-ї години була компанія, там і були і люди, багато людей було, ну, а їх було 3 чоловік, розумієте? Показати вони конкретно цього місця не можуть. Вчора водолази Тернопільської станції і Гусятинської станції були залучені. Цілий день шукали, видихали 6 водолазних апаратів, це є багато. Прийшли 6 квадратів, немає. Глибина тут, де під берегом, тому що ми завжди наголошуємо, що на циганці близько 15-20 метрів від берега іде глибина полога, далі є підрізі до 5, до 7, до 8, до 9 метрів. Саме в цьому місці глибина 8-9 метрів. Розумієте? От і пройшли, не знаю як і чому. Вони не можуть сказати конкретно, тому що один розказує, що мені сонце мішало з берега, я не побачив. Другий каже, що я поплив на глибину, нирнув, холодна вода, я вернувся, а цей біля водорослів купався, я вийшов на берег. Спитався, де Сергій, а ніхто нічого не знає. Потім почали бити тривогу. Отака ситуація. Понімаєте? Тому що оця циганка, де є несанкціонований пляж, і я наголошую, там виставлені кафе, там виставлені шезлонги, які даються на прокат, це 100%. І згідно оцих же ж правил, що я говорив, 12-14, цей товариш, який відповідає за дане місце, який продає ті ж самі шезлонги, він повинен там організувати охорону, він повинен наняти матросів-рятівників, вони повинні пройти відповідне навчання, він повинен їм платити заробітну плату, він їх повинен забезпечити рятувальними засобами. І вони повинні нести там чергування по безпеці.
І я хотів би повернутися до цих же ж масових місць масового відпочинку, про що ми говорили, про один цей паспортизований пляж. Я не один раз наголошую на засіданнях техногенної комісії і на всіх передачах, я говорю, в нас може бути мінімум 7. Тому що в нас є 7 рятувально-водолазних станцій. Якщо рятувально-водолазна служба працює на території області 67-го року, люди просто звикли, вони там відпочивають до рятувальної станції. Тому що і батьки дзвонять до рятувальників, що придивіться, там наші діти йдуть відпочивати і так далі, і тому подібне. Але питання в тому, що місцеве самоврядування не хоче на себе взяти відповідальності. Тому що якщо взяти би обстежувати оці місця, я маю в виду пляжі, то згідно розцінок, затверджених Міністерством економіки, це дуже дорого б воно вийшло, понімаєте, щоб проплатити. І це може зробити тільки кваліфіковані водолази. Так, так. Але ми це робимо на безоплатній основі. Розумієте, ми вам видамо акти, ми вам підпишемо, ми вам обстежимо. І ніхто не хоче, тому що оце, що наголошують нам, що треба взяти на себе відповідальність, бо там треба буде і прибрати, там треба буде й нести відповідальність. Розумієте? А як же? А місцеве самоврядування, ні, нам цього не потрібно. Нам цього не потрібно, розумієте? І от ми маємо те, що маємо. Де конфлікт? Розумієте, от в тому і конфлікт виходить, тому що треба трошки на себе взяти відповідальність. Є такі керівники в районах, які кажуть, а ти, Василь Іванович, повинен приїхати з області, бо ти обласний керівник, і укласти нам угоди, понімаєте, там затвердити, піти в санвітамстанцію, піти в міську раду, щоб вам виділили це все діло, зробити і їм предоставити на блюдечці, понімаєте? Є, певне, що ж та сама постанова Кабінету міністрів, в якій чітко прописано, хто це має займатися. Але, на жаль, якби в нас дійсно життя людини було безцінне, то, може, і хтось би ніс би за це відповідальність. Розумієте? А так воно все кинуто на произвол, і ніхто тим не хоче займатися. Для тих, хто прийшов сьогодні в цю студію, я думаю, що життя людини, а особливо дитини, безцінне. І тому, я думаю, що треба все ж таки навчити елементарному тих людей, які от зараз дивляться нашу передачу. І подивимося сьогодні ми той майстер-клас, який ми відзняли вже дуже багато років тому з професором Годимою з медичного університету. Кажуть, що він, можливо, недосконалий, але поки що нам не вдалося нічого відзняти більш досконалого. Тому, перш за все, подивимося, як виглядає людина, яка тоне. Виснути, чи людині надавати допомогу, чи не надавати, нам насамперед треба з'ясувати, чи вона насправді тоне. Зверніть увагу, як пливе класичний пловець. У нього синхронізовано рух всіх частин тіла, рук, насамперед ніг. Працює голова, яка повертається під час вдиху в одну чи ту чи іншу сторону. Такий пловець не тоне. Коли ж людина починає панікувати в воді і починає тонути, вона, як правило, робить хаотичні рухи руками, ногами. І коли це намічається класичне втоплення, вона починає волати про допомогу. Звичайно, її голос є ознакою того, що треба вже приходити на допомогу. Коли ж наступає зведення голосових зв'язок, людині залишається на життя від 20 до 60 секунд, тому що вона в цей момент не може зробити вдих. Вона всіляко прикладає максимум зусиль, бореться за те, щоб все-таки вдихнути. І тому вона поводить себе на воді вкрай тихо, і таку людину треба вміти розпізнавати. Це, звичайно, справа рятувальних служб, але оскільки на рятувальні служби в нас в державі чомусь постійно не вистачає грошей, то і люди, які знаходяться на березі, про це теж повинні пам'ятати. Наступний тип втоплення пов'язаний з серцевим нападом, він просто, людина теж себе поводить вкрай тихо, вона просто лежить на воді, нарідко з зануреною головою вниз, і коли ми помічаємо її, зразу повинні приходити на допомогу. Але головне те, що варто купатися, коли приходить на берег група людей, компанія. Ми один одного знаємо, ми працюємо всі, купаємось в воді, ми один за одним спостерігаємо. Це є запорука найбільшої безпеки, коли рятування практично немає на наших ставках і водоймах. Панове, от щойно ми переглянули сюжет, вже вкотре, так? І, Сергію, чи доводиться дійсно от з таким мати справу? Якщо б люди одразу звернули увагу на людину, яка тоне? Так, звичайно, як я вже наголошував сьогодні в нашій передачі, що в нас заступають на чергування підрозділи пожежно-рятування, до функції яких входить так само і надання допомоги, першої допомоги під час. Бо пан Василь розповідав, що вже по факту вже доводиться тіло шукати. Так, і досить часто це трапляється тому, що ніхто не звернув увагу. Думали, що просто людина в воді дурачилася або просто відпочивала. Якщо вчасно перехожі, спостерігачі повідомлять пожежно-рятувальну службу за номером 101,
якщо, наприклад, Тернопіль брати, виїжджає частина, яка недалеко знаходиться. І неодноразові випадки були, коли дійсно вдавалося врятувати людське життя. Саме основне – врахувати ці декілька хвилин, вчасно повідомити, і дійсно рятувальники прийдуть на допомогу. Як доплести до того місця, де людина тоне, у наступному майстер-класі? Можна з собою взяти будь-який пливучий засіб. Це може бути звичайна пляшка порожня з-під води, яку треба звільнити перед тим. Це може бути кульок, який можна по ходу надути, скрутити, і те, щоб він був невеличкий, як буйок біля вас. Або в дитини попросити будь-яку плаваючу іграшку. Чому? Тому що, коли наближаєшся до потопельника сам, дуже нерідко ця людина рефлекторно хапається за того, хто хоче рятувати, вони обоє успішно йдуть на дно. Будь-який мінімальний пливучий засіб цю справу може набагато покращити. Тому, наближаючись до води самотужки, треба попросити в інших людей, чи постукав про нову пляшку, чи якусь надувну іграшку, можна взяти чобіт, перевернути його вверх ногами, рухатися тільки з будь-яким пловучим засобом. Перед тим, як до нього наближатися, треба побачити, замітити будь-який предмет, який знаходиться з протилежного берегу, навпроти людини, яка просить по допомогу, і підпливати до нього треба з орієнтиром на цей предмет. І треба пам'ятати також те, що наближатися до потопельника треба не настільки швидко, щоб потім залишилася сила повернутися з ним назад. Тобто плисти спокійно, впевнено, зберігаючи сили на транспортування потопельника назад. Чого ми не врахували, рятуючи людину, так? На що треба ще звернути увагу, коли наближаємося до місця події? Минулий раз, я пам'ятаю, що зауваження було до того, що може бути ще течія. Якщо взяти по відношенню для місць масового відпочинку, то течія має бути не більше як 0,2 метра в секунду. Але якщо наближаючись до потопельника, це треба вміти приблизитись до потопельника, тому що до потопельника ніколи не можна підпливати спереді. Якщо маєш з собою рятувальний засіб, чи маєш щось, так, пане як Василь, було наголошено. Мушу зауважити, якщо це вже потопельник, то, мабуть, немає різниці, якого боку наближатися. Людина, яка ще жива. Я образно сказав, людина, яка тоне, яка терпить лихо на воді, і вона ще знаходиться на поверхні води. Значить, в першу чергу, людині треба подати цей предмет, який ти маєш. Але оця бутилка, яка може бути, вона буде теж небезпечною. Тому що потопельник може взятися однією рукою за бутилку, а другою рукою хопити тебе за руку, розумієте? І коли ти вже йому попадаєшся, в нього неабияка сила. Розумієте, хто не стикався з даним питанням, це дуже просто говорити, розумієте? Ну, коли ти попадаєш в обійстя людини, яка тоне, вона тебе обов'язково, скільки таких випадків є, і це маса випадків, що рятуючи когось, сама людина тоне, але рятує дану людину, яка тонула. Значить, тут і є один з засобів, як звільнитися від цих пут, він у нас є. Зараз ми переглянемо і також послухаємо ваше зауваження. Існує спеціальний прийом, як може звільнитися з пут потопельника, і для того, щоб себе врятувати і в перспективі врятувати цю людину. Зараз ми вам це продемонструємо. На березі. Так, поки що на березі, а потім в воді. Треба стати біля потопельника ззаді для того, щоб успішно його транспортувати. Як витягнути потопельника на берег? Ну, насамперед, треба підплисти до нього ззаді, звільнитися від його пут, обхопити його, якщо ви правша, лівою рукою за шию, правою ви зможете успішно гребти. Можна підплисти ззаді, обхопити його за пах ззаді і теж пробувати з ним рухатися вперед. Ну і третій спосіб є, коли людина при свідомості вона адекватно реагує на вашу появу. Ви просто пливете, а людина тримається за ваше плече і рухається разом з вами, як поплавок, який тягнуть. Ось скільки способів, щоб звільнитися.
Але найчастіше людина, яку реальний топлять, вона також починає панікувати. Так, так. Реальних способів є 9 від звільнення від захватів. На даний момент це простенькі такі способи. Значить, в першу чергу, те, що ми з вами говорили, коли підплипаєш до людини, яка терпить лихо, до неї треба підплести і її спокійно заспокоїти. В першу чергу, щоб вона не рухалась. Тому що і підплисти до нього ззаді, тому що він має таку увагу настільки, що він за тобою вивертається і дуже до нього важко підплисти ззаді. Понімаєте? Так що тут таке питання. Рятувальники роблять завжди такий спосіб є. Коли не можна до нього підплисти, піднирує під нього і його за ноги підсмикує, щоб його притунути. В даний момент, коли він окунувся в воду, він втрачає орієнтацію. Не зовсім гуманний спосіб, але діє. Але в цей момент ти його береш як хочеш. І оцей спосіб, щоб взяти людину, захватити за шию і її транспортувати, ти її будеш голову пхати в воду, розумієте, і людина може захлебнутися. Самий простіший метод – це коли ти його транспортуєш в дану людину. Але ще одна ремарочка. Ми сьогодні говоримо про дитячий відпочинок, і у нас акцент саме на дитячому відпочинку. Якщо рятують дитину, чи такі методи діють? Це навіть і в такому, положенні, значить, що рекомендується? Обов'язково ззаді ти підхватуєш голову ззаді людини, щоб на поверхні і ногами пливеш на спині, просиш його, щоб він ще тобі допомагав, чи та сама дитина, чи той самий чоловік, який є, щоб допомагав, тому що ти вже його як ззаді голову тримаєш його перед собою. Чому тримаєш на поверхні? Щоб рот і ніс був на поверхні води, щоб ця людина могла дихати. Понімаєте? Тому що якщо ми її захватимо і будемо її голову тримати, то ми її поки доставимо до берега, то ми її втопимо. Понімаєте? Отака ситуація. Так що багато є методів. А саме краще – це забезпечитись від того, щоб в нас було все зроблено для безпеки, і тоді ми позбудемося отих всяких проблем, які в нас сьогодні є на даний момент. Але поки проблеми є, давайте покажемо людям, як правильно витягнути людину з води, особливо якщо людина, наприклад, пірнала щовна. Ми не знаємо, що там трапилося під водою. Бачимо, як злагоджено діє компанія медиків, які добре знають, що є небезпека черепно-мозгової травми, от фіксують голову. Якщо людина є одна, так, яка рятує, то як тоді діяти? Хотів би зауважити одну таку річ. Ми всі наблюдали. Стрибнув з човна, значить, він вдарився в дно, да? І він зразу є на поверхні води. Це просто є нелогічно. Коли людина стрибає... Ми зробили монтаж. От. Коли стрибає людина, якщо вона вдаряється, вона й залишається на дні. На даний момент оце, про що ми говорили всі, повинна бути увага. В нас, як за обичай, чому Гудима наголосив, коли їдете на масові відпочинки, їдьте компанією, щоб ви їхали друзі, які би дивилися друг за другом. Розумієте? От для прикладу, підіть на пляж, підіть на циганку і понаблюдайте.
Всі купаються хаотично, ніхто ні за ким не дивиться. Ніхто нікому не потрібний. Хіба що, якщо ми прийшли там родичі чи друзі, що ми будемо дивитися друг за другом. Ніхто ні на кого не звертає увагу. Але коли є застілля, вже взагалі забувається, в якому складі люди приїхали. А коли стається застілля, то тоді питання стоїть, оп'ять же ж до тих дітей, розумієте? Що приїжджають на застілля, на дітей ніхто уваги не звертає, і ми маємо те, що маємо, що в минулому році в нас потонуло 5 дітей. Розумієте? І от в той даний момент, це вже, звісно, якщо він стрибнув з човна і хтось бачив, і він побачив, що людини немає до хвилини на поверхні води, от тоді вже треба пригати, ниряти туди, піднімати ту людину і доставляти її на берег і вирішувати питання, що, яку їй потрібно подавати допомогу. Чи в неї є пульс, чи в неї є дихання, і що з нею сталося? Чи в неї є утоплення, чи в нього що є, понімаєте, які травми? І от, власне, серцево-легенева реанімація нам потрібна не лише тоді, коли є факт утоплення, так? Це взагалі робити серцево-легеневу реанімацію, це дуже вміти правильно і добре навчитися, це дуже корисна річ. І ще раз покажемо нашим глядачам, всі ці ролики, вони є на сайті TODTRK.TUA, зона ризику, в меню можна знайти ці всі передачі, але ще раз дивіться уважно, як і що треба робити, щоб врятувати життя людини. У нас є пацієнт, який зовні не подає ніяких ознак життя. На першому етапі, ми, наближаючись до пацієнта, до постраждалого, ми повинні переконатися, чи місце є безпечним, тобто оцінити ситуацію, чи немає якихось для нас загрозливих чинників. Якщо загрозливих чинників немає, ми до пацієнта, до постраждалого підходимо і на першому етапі зі своїм чином присвідомимося. Для цього необхідно потрясти легко з ремена і запитати, чи з вами все гаразд, чи вам потрібна допомога. Якщо пацієнт не реагує, тоді ми повинні зробити в його адресі інтенсивне больове відчуття, наприклад, стиснути трапециевидний м'яз. Больове подразнення нагадує собою дію нашатирного спирту. Якщо пацієнт і на це не зреагував, ми маємо пацієнта в загрозливому для життя стані, і нам в цього моменту необхідно викликати підмогу. Тобто я кличу когось на допомогу, хто є поблизу мене, бо я сам собі раду не дам. Наступним етапом є констатація другого фактору, чи пацієнт живий чи не живий, констатація, чи пацієнт дихає. Для цього ми спершу забезпечуємо прохідність з дихальних шляхів, розкриваємо ротову пружину, дивимося, чи немає там сторонніх предметів. Якщо візуально все чисто, далі ми кладемо ліву руку на чоло, праве на підборіддя і закидаємо максимально назад голову, одночасно виводячи нижню щелепу вперед і слухаємо, чи пацієнт дихає. При цьому на все ми затрачаємо до 10 секунд. Тобто зручно констатувати дихання і одночасно рахувати. При цьому ми дихання визначаємо шляхом слухання шуму видихованого повітря, відчуття теплоти видихованого повітря і краєм зору дивимося на рухи грудної клітки. Тобто три в одному. Чуємо, відчуваємо і дивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо пацієнт не дихає, це є показання для виклику реанімаційної бригади швидкої медичної допомоги. Якщо біля мене є помічник, він тут же набирає 103, викликає бригаду швидкої допомоги, яка повинна до нас приїхати з дефібрилятором, тобто це кардіологічна або реанімаційна бригада. Якщо я сам, я тоді дістаю свій телефон, викликаю бригаду швидкої допомоги, приступаю до реанімаційних заходів. З цією метою ми прикладаємо руки на середину грудної клітки, так, щоб рука торкалася тільки цією ділянкою до грудної клітки, пальці не повинні доторкатися, зручно її взяти в замок, стоїмо максимально близько над постраждалим і робимо 30 натискань сходу з частотою 100 натискань за одну хвилину, це приблизно займає біля 18 секунд. Ритм буде приблизно такий 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9, 10. Робимо 30 натискань. Для дорослої людини глибина натискання повинна бути не менше 5, не більше 6 см, з частотою не менше 100, не більше 120. По завершенню 30-го натискання я забезпечую прохідність дихальних шляхів, закидаючи голову назад, охоплюю ніс своїми, закриваю ніс своїми пальцями, охоплюю губи своїми губами. І зробив, виконав два вдихання. Після того ми знову повертаємося до грудної клітки, знаходимо її середину, кладемо руку і зробимо наступних 30 натискань. Так триває 5 циклів. 5 циклів фізично може витримати середньостатистична фізично звинута людина. Тому після 5-го циклу треба шукати собі підміну і адаптувати будь-кого з присутніх, що вони повинні нас замінити. Після 5-го циклу, це приблизно по закінченню 2-ї хвилини, ми можемо знову ж перерватися не більше як на 5-10 секунд, послухати, чи постраждали дихання. Якщо дихання відновилося, і слава Богу. Якщо дихання немає далі, ми продовжимо цю процедуру робити
Знову наступних 5 циклів, 2 хвилини, констатація, дихай, не дихай. І так ми працюємо до приїзду бригади швидкої допомоги. Так, людину вже врятуємо після цього майстер-класу. Принаймні, будемо намагатися це зробити. Пане Сергію, чого ми ще сьогодні не врахували у нашій передачі? Які ще випадки траплялися протягом минулих років? І де є от велика ймовірність нещасного випадку або якихось прикрощів цього року? Ну, якщо ми тема нашої передачі – це відпочинок, дитячий відпочинок, то в порівнянні з минулим роком особливу увагу на сьогодні звернули. Ну, таких різниць немає, але враховуючи ту ситуацію, яка в країні відбувається, ми маємо особливу увагу звернути зараз на поводження і роз'яснювати дітям поводження з небезпечними пакетами, з небезпечними сумками. Це зараз на рівні держави дуже велика увага приділяється. Ну і крім цього, як ми вже говорили, правила поведінки на воді – це 100%. Бачимо, яка зараз на сьогодні спостерігається жарка погода, є дуже великий ризик виникнення пожеж. Правила поведінки дітям з вогнем, так само роз'яснюємо правила. Взагалі, дуже велику увагу ми приділяємо питанням безпеки у всіх його проявах. Намагаємось працювати з органами виконавчої влади, з органами місцевого самоврядування. Так само намагаємось виїхати в кожен відпочинковий табір, провести заняття для дітей спільно з вихователями, з медичним персоналом відпочинкових таборів, роз'яснити дітям елементарні правила безпечної поведінки. І, Сергію, між спекою і безпекою є якась така пряма залежність, так? Особливо, якщо ми говоримо про транспортні засоби. Зараз дітей транспортують з відпочинкових таборів і у відпочинкові табори. От хто займається безпекою перевезень дітей? Безпека перевезень дітей – це більш питання Державтоінспекції. Вони і проводять супровід автомобілів і транспорту, який перевозить великі групи дітей. Ну і вже безпосередньо в самих автобусах, транспортних засобах це необхідно, щоб був якийсь представник, медичний представник, який слідкує за здоров'ям дітей безпосередньо в транспортних засобах. І дітей не лише автобусами, мабуть, перевозять? Ми ті, що централізовано направляємо дітей на оздоровлений відпочинок, якраз діти пільгової категорії, то ми обов'язково замовляємо супровід ДАІ. Крім того, в кожному автобусі повинен бути медичний працівник, бо десь, не дай Боже, щось дитині стало погано, щоб зараз не дали необхідну медичну допомогу. Ну, але крім того, ми дітей перевозимо залізницею, це якщо десь їдуть на відпочинок за межі області. Це безпосередньо стосується дітей, які ми направляємо в дитячий центр «Молода гвардія». Ми до Одеси доставляємо поїздом, а вже безпосередньо в табір забирають їх автобусом. Також, коли під час супроводу в нас йде один супроводчий на 10-15 чоловік, і якщо цих дітей буде більше 20, то обов'язково один медик їде з ними, ну, супроводжує медик їх безпосередньо до Одеси. І наші діти дуже люблять грати в хованки. І найчастіше вони ховаються в кущах. А от саме там на них чатують змії. Як поводитися правильно, щоб змія не напала, і що робити, якщо вона вас кусила, у наступному сюжеті. На Тернопільщині живе 4 види змій – мідянка, лісовий полос, вуж та гадюка. Отруєною є лише гадюка. Та не спеціалісту важко визначити, що це за вид. Найбільше плазунів у Монастириському, Шумському, Гусятинському та Кременецькому районах. Та зустріти можна в кожному лісі. Ми на цьому року мали тільки одну, на щастя, таку травму. Дитина була вакцинована, все як нормально, але також тут антидоти, сироватки, на жаль, теж тут великим сумнівом, тому що їх теж немає. Якщо будуть поступати діти таких, на жаль, ми можемо і не дати нормальної, спеціалізованої такої допомоги. Гадюки звичайні – невеликі змії. Зазвичай їхня довжина від 30 до 50 сантиметрів. Забарвлення від світло-сірого до мідно-червоного та чорного з ромбічним малюнком на спині. Проживають на лісових галявинах та у лісосмугах. Люблять сонячні місця. Від змії не слід втікати, слід зупинитися і ні в якому разі не намагатися вхопити змію і відкинути змію. Тому що вона, внаслідок того, що вона захищається, вона може напасти. Здавалося б, страх укусу змії або ж серпентофобія закладений у нас на рівні інстинкту. Та часто агресію проявляють саме люди. В минулому році до нас з одного із районів був хлопчик, якого змія укусила двічі. Значить, укусила змія, він вирішив її відірвати голову. Коли він її зловив, вона його вкусила ще раз. І в реанімації йому надана допомога вже. Я приходжу, кажу, ну навіщо ти це робив? Каже, але голову я їй все-таки відірвав.
Якщо вас вкусила саме гадюка, симптоми розвиваються стрімко. За 15-30 хвилин діяти треба швидко і правильно. Якщо вже сталася така прикра пригода, що змія вкусила, не намагайтеся бігти, спиніться. Краще сісти і заспокоїтися першим ділом і максимально витиснути з місця укусу кров, яка в тому місці з'явилася. І якщо поряд немає людей, які вам можуть допомогти, ви самі намагайтеся відсмоктати вміст укусу. Враховуючи таку метод допомоги, вважається, що зміїна отрута десь до 50% покидає організм, якщо протягом 10-15 хвилин активно відсмоктувати і спльовувати цю слину. Після того бажано добре промити ротову порожнину, чим ви поряд маєте, але ні в якому разі не алкоголем. Ну, для дітей це взагалі заборонено, а для дорослих також, щоб ви це мали на увазі. Те місце, в яке укусила вас змія, намагайтеся максимально імобілізувати. Тобто, якщо це нога, прибинтувати будь-які підручні засоби, щоб ця нога максимально не рухалася. Якщо це рука, так само прибинтувати її чи до тіла, або просто намагати її не рухатися. Після укусу змії з'являється доволі помірно наростаючий, але інтенсивний біль. Максимально пийте багато рідини. Хто вам може допомогти, щоб якомога швидше доставили вас до стаціонару? Якщо це дійсно отруєна змія, симптоми отруєння розвиваються доволі швидко. В чому вони проявляються? Це першим ділом ознаки шокового стану. З'являється рясне потовиділення, людина починає активно потіти, пришвидшується пульс, з'являється задишка. І навіть до того, що людина може втратити притомність. В нашому краї є отруєні змії, і кожного року в лікарні госпіталізують їхніх жертв. Якщо підозрюєте, що вас вкусила змія, не легковажте. Звертайтеся до лікувального закладу, де зможуть допомогти. Час нашої передачі завершується, і час вже підбивати підсумки. Пам'ятайте, що те, що ви порадите нашим глядачам, можливо, комусь врятує життя. Отже, Ігорю. На передачі хотів би ще запросити наших батьків, дітей, щоб вони, є ще половина літа, щоб змогли направити своїх дітей на здоровий відпочинок в наші табори. Поки що там, ну і надіюсь, що надалі буде все безпечно, і діти зможуть набути якихось нових вражень, зможуть гарно відпочити і підготуватися до навчального сезону. Так що запрошуємо, наші оздоровчі заклади чекають. Путівки ще є? Путівки є, так. А щоб це було безпечно, ми постараємося зробити разом з керівництвом закладу, з певними органами, які будуть за це відповідати. І думаю, що відпочинок буде безпечний і здоровий для них. Марія Миколаївна. Я просто хочу сказати, що всі пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках. І, відповідно, дуже багато сьогодні інформації було, так що треба брати її до уваги і в таких екстрених ситуаціях все ж таки використовувати її для того, щоб відпочинок дійсно був вдалим і здоровим. Яким має бути одяг дитини, яка збирається на відпочинок? Які необхідні предмети взяти з собою? Що має бути в аптечці батьків, які їдуть на відпочинок? Ну, дуже багато всього, скажімо, тому що чатує різна небезпека. Цю інформацію бути... десь можна знайти? Ну, мабуть, це треба звернутися в департамент охорони здоров'я, тому що більше це стосується їх, скажімо так, це все ж таки надання вже першої невідкладної допомоги. То, відповідно, ситуація треба скоріше до них скеруватися, відповідно, щоб це було десь або висвітлено на сайті, можливо, для безпечного, для того, щоб що можна використати для того, щоб був безпечний відпочинок. І чимало є інформації на сайті ДСНС. Сама її там знаходить. На офіційній сторінці управління, так само на офіційній сторінці державної служби є така рубрика, як «Абетка безпеки», де розміщені поради, агітаційні листівки на всі випадки надзвичайних подій, які можуть тільки трапитись не лише в літній період, але й взагалі. Тому відвідуйте наш сайт, черпайте інформацію. Додам від себе, що дотримання правил безпечної поведінки – це запорука гарного відпочинку. І пане Василю, отримати корисні поради від працівників рятувальної служби, якщо батькам треба порадитися? За яким телефоном телефонувати? За телефоном телефонувати в Тернополі можна 25-46-29 або 43-57-76. Я хотів би звернутися до наших батьків, щоб вони, в першу чергу, відпускаючи дітей своїх без нагляду, особливо до водойм,
не відпускали одних без нагляду. А в відпочивальних закладах все покладається на керівників, які проінструктовані, які навчені і відповідають за безпеку наших дітей. Хай після канікул у наших дітей і у нас залишаться лише добрі спогади. Ризику у нашому житті буде якнайменше. До зустрічі.